Консолідований удар Нідерланди та США в один день звинуватили ГРУ Росії в кібератаках. Нідерланди, зокрема, повідомили, що у квітні цього року запобігли хакерському нападу проти організації із заборони хімічної зброї, яка розслідує хімічні атаки в Сирії та отруєння Скрипалів. Чотирьох росіян із дипломатичними паспортами, підозрюваних у підготовці кіберзлочину, вислали з країни. Нідерландські спецслужби вважають їх співробітниками ГРУ. Мін'юст США натомість звинуватив сімох офіцерів російської розвідки у спробі зламати мережі антидопінгових агентств та інших організацій. У МЗС Росії традиційно обвинувачення назвали зрежисованою акцією. Ці погані актори скоїли низку кібератак в інтересах Росії. Вони намагалися зламати мережу енергетичної компанії Westinghouse, яка постачає ядерне паливо в Україну. Вони атакували організацію з заборони хімічної зброї, яка розслідує використання хімічної зброї в Сирії та отруєння колишнього офіцера ГРУ і його доньки у Великій Британії. Вони також втручались у мережу швейцарської лабораторії, яка проводить аналізи нервово-паралітичної речовини «Новічок».